Влітку уряд прийняв енергетичну стратегію, стратегію енергетичної безпеки України. І ось для того, щоб зрозуміти, наскільки важлива роль наших олігархів от в цій енергетичній кризі, яка проходить сьогодні, ми можемо відкрити цю стратегію і побачити, що 80% імпортованих енергоресурсів ми імпортуємо або з Російської Федерації, або з Білорусі. А інша частина енергоресурсів, які ми використовуємо, це фактично здебільшого енергоресурси, які постачаються нам або Ахметовим, або Коломойським, або Фірташем. Відповідно, ми залежимо з одного боку від Російської Федерації і Білорусі, з іншого боку від наших олігархів, а це означає, що те, як вони працюють, наскільки вони не обмежують виробництво цих енергоресурсів або постачання, яку вони встановлюють на них ціну, це безпосередньо впливає на те, чи зможемо ми витримати оцей енергетичний зашморг з боку Російської Федерації, чи не зможемо. Що роблять в цей момент олігархи? Вони, в принципі, роблять те ж саме, що вони роблять зазвичай в подібних історіях. З одного боку, вони намагаються витягнути з кожного з нас гаманців, якщо спростити все, як можливо, більше грошей. Тобто Ахметов влаштовує зі свого боку штучний дефіцит вугілля, і його енергоблоки починають випадково позапланово ламатися, тобто стандартна ситуація. Коломойський намагається забрати в Укрнафти газ для того, щоб забезпечити постачання на свої добривні заводи дешевого газу, тому що він не звик купувати газ за ринковими цінами. А Фірташ зі свого боку вже влітку добився того, щоб йому списали газові борги. І що він ще нам зробить найближчі місяці на ринку газу, ми насправді не знаємо, тому що постачання газу на 70% території України населенню фактично залежить від Фірташа. І ось вони там зараз намагаються якось максимально на цьому заробити. Але паралельно зробляючи на цьому, вони звичайно впливають на нашу енергетичну безпеку, тому що ми стаємо ще більш вразливими по відношенню і до світової енергетичної кризи, і до того, що робить Російська Федерація. Що робить в цій ситуації влада? Да? Тобто, з одного боку, ми не мали б взагалі в цю ситуацію потрапити, да? Тому що це ненормально, коли у нас стратегічно важливі галузі економіки контролюються Росією і олігархами. Це абсолютно аномальна ситуація в здоровій країні. Але навіть підійшовши до цієї ситуації, фактично владою не вживаються ті заходи, які б мали робити. Якщо, давайте говорити справедливо, на газовому ринку виявилося, що ми найбільш підготовлені взагалі до газової кризи поряд з більшою частиною європейських країн, тому що у нас дефіцит насправді складає близько 2 мільярдів кубометрів газу, це, звичайно, важливо також для нас, це близько місяця нашого споживання, але це хоча б не так багато. Да? То на енергетичному ринку вугілля у нас немає зовсім, да? А це може нам загрожувати в найгіршому випадку блекаутом і в найкращому випадку те, що ми будемо обмежувати нашу промисловість. Якщо ми будемо обмежувати виробництво електроенергії для промисловості, завтра у нас це падіння ВВП, скорочення людей, підвищення вартості електроенергії, підвищення вартості на всі товари в магазинах, і далі воно йде вже принцип доміно. Держава замість того, щоб якимось чином стримувати ці настрої, для того, щоб запускати видобуток на державних шахтах, як би там не було, тому що там досі у нас корупція, і видобуток фактично, якщо говорити простою мовою, я особисто, мій батько говорить з шахтарями там, то вони кажуть, що ми останній рік взагалі видобуваємо майже відбійними молотками, тобто, звичайно, цього видобутку просто великого бути не може. З іншого боку, влада не обмежує ці апетити наших монополістів, того ж самого Ахметова, для того, щоб він вів абсолютно нормальну роботу, яку він має вести, тому що це критична інфраструктура, і тут якраз власність зобов'язує. Він зобов'язаний виготовляти в цей момент достатню кількість електрики і мати запаси. Влада не просто нічого не робить, щоб його обмежити. Ми виграли рішення суду, який антитрасту, з приводу того, що антимонопольний комітет має розпочати розслідування за енергетичний шантаж Ахметова, що минулої зими, антимонопольний комітет це рішення не виконує. Тобто вони навіть не виконують рішення суду, які їх зобов'язують все це розслідувати і тримати це в якихось рамках. І те ж саме схоже по Коломойському, тобто на сьогодні, саме в цей період, чомусь державний Нафтогаз вирішив поговорити з Коломойським і прийти до якогось спільного знаменника з приводу того, що ми йому віддамо 9 мільярдів кубів чи 3,5 мільярди кубів, неважливо. Для нас кожен цей мільярд є дуже важливим. Тому, відповідно, приблизно таку позицію
позицію займає влада, чи робить вона це через корупцію, чи робить вона це через непрофесіоналізм, чи це абсолютно свідоме підігравання Російської Федерації. Ну, тут треба, звичайно, розбиратися, тут наші спецслужби, я думаю, що знають кращі відповіді, чого от в цьому коктейлі більше, да, а чого менше зі всіх цих факторів. Але от маємо те, що маємо, як то казав класик, і дуже за дивними, для прикладу, обставинами виявляється так, що єдиний, для прикладу, імпортер електроенергії з Білорусі в Україну – це компанія, яка пов'язана з олігархом Рінатом Ахметовим чомусь. Тобто білоруси не через жодну іншу компанію в Україні, навіть через Енергоатом, не готові віддавати сюди свою електроенергію, а тільки через компанію чомусь пов'язану з Ахметовим. Тобто ми, для прикладу, такі аномалії спостерігаємо. Але ну тут вже я думаю, що треба дивитися дуже уважно на це РНБО. Я так розумію, що намагалося якось поговорити про енергетичну кризу під кутом олігархів, але так у них це не вийшло на цей раз. Ми не побачили якихось там новин з цього приводу. Можливо, буде найближчими днями, тому що мені здається, що це якраз те питання, яке має сьогодні вирішувати РНБО, і по тому, що робить Ахметов на ринку електроенергії, і по тому, що робиться Коломойський на ринку газу, і ще буде робити на ринку пального, і буде ще робити на ринку мінеральних добрив. Тому що нас ще чекає криза на ринку мінеральних добрив, де у нас ринок поділений фактично між Коломойським і Фірташем. І що робить Фірташ на ринку газу? Тут якраз РНБО і має подивитися на цих чарівних людей і оцінити їх роль у тій енергетичній кризі, яку створила Російська Федерація нам.